Серед наших співвітчизників завжди знайдеться той, хто викине сміття на вулицю, жбурне пляшку через вікно автомобіля чи залишить на березі річки недоїдки з уже використаним посудом. Засмічені місця для відпочинку, що поблизу річок на околиці Хуста, не можуть не вражати. Недобросовісні люди, відпочивши, залишають після себе купи сміття. Більше того, вони звозять сюди і різний непотріб. Небайдужі хустяни зібралися сьогодні, аби прибрати околиці річок. Прибирали територію усі гуртом, як дорослі, так і малі. Ми з школярами, з учнями 8-11 класів беремо участь у всеукраїнському проєкті «Відкривай Україну». Ми пройшли перший етап, зробили на благодійній школі патріотичне графіті, а тепер другий етап заключається, що зробити на благодійність міста. Ну, і це має бути щось актуальне, цікаве, і треба нам було залучити громадськість. Тому ми вирішили прибрати річковий пляж, тому що скоро починається літній сезон, всі хочуть купатися, відпочивати, і ми думаємо, що в честь цьому місці це буде набагато комфортніше. «Відкривай Україну» – це проект культурного відродження молодого покоління. Хустські школярі беруть в ньому участь. Одного дня до нас в школу прийшли волонтери і запропонували нам взяти участь в проєкті «Відкривай Україну». Нам здалося цікавим допомогти нашому місту, нашій школі, тому ми долучилися до них. Зараз у нас є завдання зробити щось на краще для благодійності міста. Ми вирішили, що тут на пляжі буде саме гарне місце, щоб поприбирати, зробити переодягалки, смітники. Це допоможе нашому місту і місто стане кращим. У рамках проекту і відбулася так звана чиста акція, до якої долучилися учні і інших міських шкіл. Школярів було кілька десятків. Також у прибиранні взяли участь спортсмени з Хустської міської ДЮСШ, юні пластуни та чимало учнів, які займаються у центрі позашкільної освіти. Для пластуна охорона природи, життя в природі – це, можна сказати, одне з таких основних напрямків діяльності. Значить, і боротьба за чистоту – то є наше одне з головних завдань і бажань, щоб довкілля наше було чисте. Ми постійно беремо участь у таких акціях і минулого року, і цього року вже приймали очистити території замку і на наших річок, узбереж. Так що то наше життєво необхідна річ для пластуна. Ми зібралися із волонтерами 6-ї школи, із 3-ї школи волонтерами і участвуємо у акції «Чиста Україна». Юні волонтери залюбки збирали сміття по території. Крім того, за допомогою дорослих вони облаштували волейбольний майданчик, спорудили роздягальну та надвірний туалет, виготовили власноруч та встановили смітники, а також визначили місце для стоянки автомобілів-відпочивальників. Перший раз залучилися до такої, можна так сказати, глобальної акції. Нам подобається. І ми думаємо, що треба проводити як раз на сезон, то як мінімум. Ми, як брати, що Закарпаття – це легені Європи і України, тому нам потрібно, звісно, убирати цей мусор. У нас, наприклад, в місті Хусті сміттєзвалище одне, і цей мусор вивозяться, просто викидаються цілими пакетами чисто на берег річки. Тому треба проводити почти раз у тиждень, я б надіявся, щоб проводили такі акції.